Далі повідомлення за кордону. Попросити вибачення в Україні закликали президента Мілоша Земана депутати Європарламенту від Чехії. Вони звернулися до Земана з листом, в якому наголосили, що його висловлювання про Крим підривають авторитет міжнародного права та не можуть бути виправдані особистими поглядами, адже президент офіційно представляє країну. Нагадаю, 10 жовтня на засіданні парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі Мілош Земан назвав анексію Криму, цитую, «завершеною справою» та запропонував Україні узаконити її, домовившись із Росією про компенсацію. Проти такої позиції чеського президента виступили і мешканці Праги. Демонстранти зібралися перед його резиденцією, в руках тримали плакати з гаслом «Чеська республіка – це не Земан».